Друге коло чемпіонату УПЛ «Кривбас» та «Шахтар» розпочали з перемог. Криворіжці переграли коло з «Ковалівки», а «Шахтар» буквально познущався над харківським «Металістом» 19-25 з рахунком 7-0. Зрештою, підопічні Ігоря Йовічевича у рамках Ліги Європи оформили нічию з голландським «Фейнордом» та вирушили на непросту для себе зустріч з «Кривбасом». Це команда, яка має більший потенціал. Вони показали в минулої частини чемпіонату, що це єдина команда, яка обіграла Дніпро, скажімо так, що це для всю повагу. І ми готувалися сьогодні, наскільки могли, дуже серйозно, з повагою. У першому таймі команди створили по кілька моментів, утім лише по разу завдали ударів у площину воріт. Ініціатива на полі була переважно за «Шахтарем», але «Кривбас» руйнував усі плани донецького клубу пробити Богдана Сарнавського. Перший тайм, хоч ми зіграли 0-0, але не той футбол, я очікував від наших хлопців. Ми чогось боялися, якщо ще ззаді ми грали непогано, то вихід із оборони в атаку дуже був поганий. Тому і практично не було ні моментів, ні шансів, нічого. Хоча і у «Шахтаря» в першому таймі не так і багато було. Другий тайм команди додали в швидкості, та вже на 58-й хвилині гірники змогли вийти уперед. Георгій Судаковий за меж штрафного майданчика влучно пробив у лівий верхній кут воріт криворіжців. Судаков дуже гарний м'яч забив. Я можу сказати, відзначити, ну просто шикарний м'яч. Але є помилка наших хлопців, що дали змогу йому піти під праву ногу його з лівого фланга в центр і пробити. На 78-й хвилині Кевін Келсі міг подвоїти перевагу «Шахтаря». Він цілив у правий нижній кут воріт голкіпера «Кривбасу», але не влучив. Та за дві хвилини потому венесуельський форвард свій момент не втратив. Простріл Судакова завершився влучанням легіонера гірників точно у ціль. За 6 хвилин до кінця матчу «Шахтар» відзначився втретє. Дмитро Крисків скористався помилкою в обороні господарів, протягнув м'яч, віддав на Мар'яна Шведа, якому нічого не залишалось, аніж пробити у порожні ворота. Тим не менш, на післяматчевій прес-конференції тренер гірників зауважив: візит до Кривого Рогу легкою прогулянкою для його підопічних не став. Нам Євроарена дає такий досвід, що потім, граючи проти таких хороших опонентів, як ви, нас змушують дати максимум. І це йде на користь українського футболу. 100%, що маєте хорошу команду, яка з часом буде битися за ці місця, які дозволяють грати у Єврокубках. За підсумком 17-го туру та програшем «Дніпра-1» столичному «Динамо», перемога над «Кривбасом» дозволила «Шахтарю» очолити турнірну таблицю. Криворіжці ж наразі посідають сьомий рядок чемпіонату, випереджаючи 9 команд. 3-0 програти – це не той рахунок, який хотілося б бачити, але що є, то є. Все рівно треба піднімати голову, саме головне, щоб хлопці це розуміли і рухатись далі. Дякую хлопцям ЗСУ, які дійсно нас боронять і дають можливість нам працювати, грати в футбол. І ці красені ЗСУ – це просто дійсно красені, які роблять це для того, щоб прийшла швидше наша перемога. Іван Проводов, Микита Шевченко. Цей день.